Дорогі друзі, привіт з Берліну. Я вже їду з божественної служби ЛГБТ Френдлі, Євангелічна церква Слова Божого. І це було неймовірно. І один віруючий чоловік мені подарував такого шоколадного зайця. І мені так було приємно і неочікувано. От дуже гарний настрій, такі віруючі люди, які не так, як у нас, лицеміри, з ненавистю, агресією, а з добротою, з людяністю, з милосердям. Наскільки нам треба всім віруючим християнам вчитися тут, в Берліні, як це бути віруючою людиною, а не прикриватися ім'ям Бога для того, щоб творити зло, чи самі злі, і чи вчити дітей бути злими, ненавидіти ЛГБТ людей тощо. Треба вчитися доброті і любові. Наскільки тут, от я був на службі доброта, де мені чоловік подарував зайчика шоколадного, чоколад пані. Ну, тобто доброта, милосердя. Я кажу пастору, що я от приїхав з України, I'm refugee from Ukraine, I'm gay, I'm androgynous. І пастор говорить мені, God loves you, God loves you. You are a child of God, of Lord Jesus Christ. That's amazing. Нам потрібно всім вчитися любові, і цей прекрасний божественний Берлін. Я вже з Божою допомогою повертаюся додому. Ваш Любомир Богоявленський.